Без жодної поразки баскетбольна команда «Золотого віку» упевнено продовжує боротьбу в чемпіонаті України першої ліги. Із двох десятків матчів кропивницький клуб виграв у 12. Попереду ще 8 поєдинків регулярного чемпіонату, а далі – плей-офф. Кропивницький «Золотий вік» зустрічався із командою «Біпа Одеса» на власному майданчику. У першому матчі кропивничани з перших секунд диктували суперникам свої умови і впевнено довели гру до логічної перемоги з рахунком 85-58. Ну, тяжело грати, тому що великий перерив був. Ну, команда зігралась за цей перерив, набрали фізичні кондиції, влився новий ігрок, тому сьогодні закономірний результат. Наступного дня одесити дали справжній бій суперникам. І цього разу господарям довелося докласти чимало зусиль, аби на останніх хвилинах дотиснути конкурентів – 83-70. Значну роль в командному успіху зіграв форвард Дмитро Баранов, який підсилив склад «Золотого віку» після зимової паузи. Да, хороше одруження, виграли дві гри. З пацанами граю давно, ми як би з пол команди я грав в тому году, молодіж. Ну, вроді зіграв більш-менш. Дії своїх гравців наставники обох команд оцінили так. І я вважаю, що це нормальним допускати ошибки. Головне, щоб вони робили правильні виводи з них і працювали над собою, над своїм тілом, над своїм характером, психологією. А ця ліга – це є той опит, який ми як тренери, як страна, федерація повинні дати цим дітям, щоб вони виросли в професіональних іграків. Колективі гарна обстановка, гарний колектив підібрався. Впевнено, ну чому? Ну, обидві гри були конкурентні, тому як можна не налаштовуватися на гру, коли суперник нав'язує доволі жорстку боротьбу. Сьогодні була, ну, скажімо так, дуже жорстка боротьба, дуже така кістка в кістку. Тому я не думаю, що з цим у нас є якісь проблеми. Наразі, маючи в своєму активі 12 перемог у 12 матчах, баскетбольний клуб «Золотий вік» впевнено очолює турнірну таблицю своєї групи першої ліги. Юрій Лючик, Ірина Вернигора, телевізійні новини, CBN.